мене нет. Шановне, ви же не робот, да? Ви должностное лицо. Ви ж українська поліція. Да, українська поліція. Ви ж теж українська поліція. Да. Не робот, да? Що відбувається? І що це таке? Що це вони вкрали машину, да? Вкрали машину. Угнали, да? Шановні українці, щойно на наших очах, не дочекавшись водія, не дочекавшись представників компанії, яка це обладнання привезла, поліція сіла за руль і викрила автомобіль, на якому прибуло обладнання сюди на Європейську площу. Зараз ніхто так. Тому я прошу негайно викликати міністра внутрішніх справ Авакова, щоб у Верховній Раді він дав відповідь щодо неадекватних дій поліції.